Аби трембіта звучала як годиться, кожен умілець знає одну невелику таємницю. Але про неї згодом. Так розпочинається практична лекція з виготовлення найдовшого музичного інструменту у світі. Ця інтрига примушує слухачів уважно стежити за тим, що відбувається. Я знаю, що трембіта – це самий найдовший музичний інструмент. Я знаю, що трембітою користувалися давним-давно гуцули, вони якби через гору-гору спілкувалися так. Це, як тут кажуть, інноваційний проект запровадили, аби вберегти народні ремесла і традиції. І він шалено популярний. Адже знайти справжніх майстрів надзвичайно важко. Це трудомістка робота, за яку не кожен береться. Якщо казати, що можна зробити його за тиждень, то неможливо це зробити, бо треба до того прикласти душу, треба до того прикласти свої всі зусилля і час. І трембіту, буквально біля місяця на виготовлення трембіти буде займати. Як і багато поколінь тому, не будь-яка деревина підійде для трембіти. Майстри обирали виключно громовиці. Деревина, яку влучила блискавка, вона дуже часто вона є без самої верхівки. Верхівку можуть від неї знайти десь буквально через 5-10 метрів, якщо влучила в неї блискавка. І по ній має бути тріщина. Після ретельної підготовки заготовці надають необхідного діаметру та форму, після чого настає найвідповідальніший момент розрізання на дві частини. Раз робиться заготовка по всій довжині, від малого діаметру до великого діаметру, потім розпилюється на дві частини і вибирається окремо, вручну, одна частина і друга частина. Перевіряється товщина на просвіті світла. На просвіті світла вона має бути так, як коли листочок покладете на сонце, так само буде просвічуватися сама площина трембіти. Ще кілька коригувань, і майстер приступає до видовбування. Тут потрібні витримка і точні рухи. Один необережний удар, і все марно. Аби трембіта вийшла на славу, потрібно вибирати деревину таким чином, аби стінка не тріснула. Якщо трапляється щось подібне, то всю роботу потрібно починати заново. Тому треба поступово забирати і в кінці вже, якщо буде вся площина, якщо вся площина у нас вже буде вибрана, тоді до кінця ми будемо її зачищати начисто. Тобто міліметри мають бути 2-3 міліметри самої товщини, але поки що ми це знімати не можемо. Після кількох тисяч ударів киянкою стінки трембіти набувають знайомих вигинів. Після цього майстер готує замки, які з'єднуватимуть трембіту. Їх роблять з лози або дерева. Втім, важливу роль відіграє і пищик. Його роблять з бузини, яка найкраще підходить для цього. А от щоб трембіта зазвучала як слід, її змочують зсередини. Традиційно заливають сироваткою з бринзи. Тоді волокна ущільнюються, а звук резонує краще. Відтак і трембіту чутно чисто.